Ви на каналі Марічки Довбенко, і сьогодні я привідкрию ковдру і розповім усе, що відбувалося у ліжку поза кадром усі ці 3,5 роки існування програми. І більше у моєму ліжку не буде камер. У ліжку з Марічкою. Завершення я вирішила, що треба нарешті відчути те, що відчувають мої гості у ліжку. І для цього з великою відповідальною місією тут зустрічайте Мирославу Мандзюк, мою близьку подругу, неймовірну людину і інтерв'юерку. В неї також є YouTube-канал, на який, друзі, обов'язково вам треба завітати. Ожинове морозиво. Привіт, Марічка. Дуже рада тебе бачити. Зазвичай я в своїй програмі беру інтерв'ю в студії, а тут в ліжку, і це досить незвично, я тобі скажу. І хоча Оля Фреймут казала, не ходіть по іншим каналам, але як я могла не прийти до тебе і не відгукнутись на цю пропозицію? Адже сьогодні будемо робити дещо нове для тебе. Зазвичай ти ставиш питання в цьому ліжку, а сьогодні питання тобі буду ставити я. Для мене це дуже хвилюючий момент, я зізнаюся. Я стільки вже інтерв'ю записала, і зараз я така, знаєш, типу... В цих стінах. Перше, да. Але ми з тобою вже були у ліжку. Були, так. Ну, правда, без камер. Тому в мене був великий рівень довіри до тебе. Навіть 2 ночі ми провели разом, але давай так направду в різних ліжках, просто в одній кімнаті. Я сказала, що я вже буду, привідкривати ковдру, і з ковдри вже хтось виліз у нас. Якщо б я її залишала, я думаю, у ліжку, вона би була головною героїнею випусків. Тому... Сьогодні так і буде, мені здається, з огляду на її. Я надіюся, Кукі, що ти будеш, давай, кажи, буду чемна. Буду чемна? Буду чемна. Все. А де вона зазвичай під час запису твоїх інтерв'ю взагалі? Та по сусідах ходить. Серйозно? Собака вже просто пішла по рукам. Насправді вона, знаєш, в неї ретрит. У мене робота, а в собаки ретрит, коли я записую інтерв'ю. Слухай, не дивуюсь, що вона хоче до нас. Тут в тебе дуже зручно, затишно. Чому ти вирішила закривати цей проєкт? Ти знаєш, от ти кажеш... зручно, затишно, і я от коли готувалася, я теж знову це відчула, всі ці приємні моменти. Водночас, наприклад, постіль. Постіль кожен раз потрібно ось це ліжко готувати, прати, гладити, вдягати. І я вже така, господи, може давайте не у ліжку. Втомилась. Трошки, це можливо жарт, але насправді, цю постіль треба було ще все ж таки показати. Мені здається, вона є такою символічною, містить оці всі, знаєш, сердечка, це уся любов, яка була тут у ліжку. І тут сердечка, і тут сердечка. Так, давай я тоді зразу подякую партнерам програми Lotus Home, які подарили цю прекрасну постільну білизну. А ця Мімі піжама від бренду піжам Mimi.ua. Називаю всі бренди, тому що на початку програми, як я тільки запускала, в мене не було партнерів. Люди писали в коментарях, типу, хто це, що це, де можна купити таку постіль. А зазвичай ти сама купляла перед випусками за свої кошти? Так, я все сама купляла, і тут вже настав той рівень, коли мені запропонували. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, я залишаю посилання в описі під цим відео. І партнери прийшли, і піжамки дають, постіль дають, зручно, тепло, перегляди набираються. І тут, як грім серед ясного неба, зараз ще передумаю. Останній випуск у ліжку. Марічка. Ти мені сказала, в мене почалася ностальгія, от чесно. Зараз ще передумаємо, Марічка. Ностальгія за цими всіма відчуттями, бо це все ж таки скільки? 3,5 роки. Ну тоді давай робити камбек. 3,5 роки цих прекрасних моментів у ліжку. Я настільки, мені здається, зростала. Це була не просто програма, а десь і моє життя. І я дуже сподіваюся, що і для наших глядачів це було цінно і корисно. Ви пишіть у коментарях, до речі, який випуск у ліжку був вашим улюбленим. Можливо, якийсь вислів конкретного героя чи героїня вам запали в серце. Марічка обов'язково прочитає, і я знаю, що ти приготувала сюрприз. Так, я приготувала сюрприз. У мене ще є такі авторські шкарпетки у ліжку. Я вирішила, що
Кукі, тихенько. Ти теж хочеш авторські шкарпетки? Для собак ще немає, на жаль. Я хочу віддячити своїм вірним глядачам, які стали такою важливою частиною цієї програми. І зробити такий подаруночок на пам'ять. Натискайте кнопку «Спонсорувати» внизу під цим відео чи переходьте за посиланням в описі. Обирайте рівень спонсорства «Друг». Пишіть в коментарях, що ви стали другом. І подарую вам шкарпетки, які будуть вас гріти у ліжку. Марічка, давай повернемось на самий початок. Як тобі прийшла ідея створення інтерв'ю у ліжку? Кукі ще не було і в помині, а я була не в Україні, я була в Швеції, я там навчалася на стратегічних комунікаціях, я працювала тоді в комунікаціях, і я була, знаєш, завжди десь так ззаді тих публічних особистостей чи організацій, яким я допомагала комунікувати, але в мене був такий завжди внутрішній сильне бажання самовираження в публічному просторі. І я тоді вперше запустила свій ютуб-канал, назвала його «Замітки комунікатора», хотіла подавати все через призму комунікації. У мене там були моноп'єси. І я спробувала записати декілька інтерв'ю в Швеції онлайн. Я тоді зрозуміла, що ось мені дуже імпонує ось формат інтерв'ю. У мене настільки є жага цього пізнання, розкриття іншої людини, що я почала думати про те, що коли я повернуся в Україну, я б вже хотіла вживу записувати інтерв'ю. Я почала думати над якоюсь концепцією, тому що вже тоді доволі був конкурентний ринок Ютубу, багато інтерв'юерів, які всі дивляться. І я поставила собі питання, що я можу такого унікального запропонувати. Ця ідея прийшла, гуляючи по шведським вулицям. В дійсності, ще без, знаєш, такої концепції повної, але виникла думка, коли я дивилася у вікно в Швеції, а там видно, що люди роблять вдома. В них немає фіранок, і ти навіть ліжку можеш їхнє побачити, розумієш? І я така з друзями ще тоді говорю, якось говоримо, що якщо б ти у ліжку записала інтерв'ю? Я така, цікава ідея, що мені здавалося, що таке ніхто не робив, я такого не бачила, я собі почала про це думати. І коли я повернулася в Україну, я вже почала вимальовувати цю концепцію. І мала я запускати програму, як почалася війна. І ми у ліжку всі прокидаємося від звуків, які ми ніколи не чули в своєму житті. І, звісно, про програму я забуваю просто. Я тоді почала працювати там над міжнародною адвокацією допомоги України. І через півроку, практично, моє день народження, лежу я у цьому ліжку. І думаю, що мені ще в новому році свого життя, я хочу зробити, про що я мріяла. І я згадую про оцю ідею записувати програму. І я думаю, у ліжку зараз війна, яке у ліжку. І в мене просто складається пазл. В один момент, реально, у ліжку, де нас застала війна, продовжують заставати обстріли кожного дня. Ми втратили спокій і будемо говорити про те, що не дає спати спокійно. Отак воно народилося. Можеш собі уявити? І я через 2 тижні записала перше інтерв'ю. Мені здається, що концепція народжується, погодься, так як у артистів приходять пісні, якісь слова, так і концепція народжується. Але це доволі провокативний формат як для України, для консервативного суспільства. Ти не боялася осуду чи що одразу буде якесь таке клеймо? Якби я не жила у Швеції, я думаю, я б ніколи не запустила цю програму, тому що там оця така сильна індивідуальність особистості, що важливо прислухатися до себе, не зважати, там немає таких якогось стереотипів, як у нашому суспільстві. І я це відчула, насправді, що в нашому суспільстві дуже багато таких рамок, коли я поїхала з України і була в Швеції. От тоді мені здається, за 2 роки трішки змінилася. І ось ця така я інша, живучи в Швеції, повернувшись, я думаю, що ось це мені дало силу. Якби я не поїхала туди, я б в дійсності, так як ти кажеш, напевно, побоялася цього якогось осуду, що скажуть. А так мені було абсолютно байдуже. Мені важливо було реалізувати якісь внутрішні ідеї, мрії, таке натхнення. Для мене було важливіше йти за покликом в себе.
Гаразд. А як герої сприймали? Перший мій гість у ліжку сказав, що ну добре, я прийду, але хтось ще буде потім після мене. Він боявся, що він буде один і єдиний у ліжку. Перший і останній у ліжку. І при тому, що це був мій доволі хороший друг, знайомий Олександр Солонтай, з ним був перший випуск експерт з місцевого самоврядування. Мер телефонує, каже: Олександре, треба вирішити це питання. Це типова ситуація, насправді. Ну, тут нема нічого. Хіба війна щось змінила? Ну, до війни було все так само. І потім, от ти знаєш, воно якось пішло. Гості погоджувалися, і знаєш, це додавало мені сили, бо я ще тоді в себе не вірила. Але були такі і відмови, які так зачепили мене дійсності сильно. Ну, нам дуже цікаво почути, чиї конкретно відмови. Це був мій такий кумир, якщо чесно, з дитинства, якого я завжди слухала, приходила на всі концерти, та тут всі його слухали. Хто це? Вакарчук, Святослав Вакарчук. І він мені каже... Безпосередньо він чи його менеджмент? Ні, я напряму говорила із Святославом, так як ми з тобою очі в очі. Так. І він мені каже: ви з Галичини? Я кажу: так. Він каже: тоді мені нічого не світить. І я така: в сенсі, я була тоді в шоці, знаєш. Тобто, почекай, його Галичина чи ліжко? Ну, ніби він сказав, турбувало? що я з Галичини, тобто дівчата з Галичини – це такі доволі консервативні дівчата. Ось, і це був натяк на те, що він сказав, дослівно цитую: мені нічого не світить. І він сказав, що йому нічого не світить, якщо він прийде до мене на інтерв'ю у ліжку. І я тоді так, ти знаєш, в мене був певний момент, коли я навіть не хотіла ходити на концерти Кенезі, тому що я практично на кожен концерт ходжу. І оце тільки цього року я аж куки загавкала. Цього року я вперше ось знову пішла на концерт до Вакарчука. А ще хтось, крім нього, відмовляв різко? Ще була така відмова, яка також, знаєш, на такому контексті, такому трошки інтимному, як ця. Це був Андрій Федорів. Він сказав: я глибоко одружений чоловік. Угу. І я така: у мене дуже багато глибоко одружених чоловіків було у ліжку, я не знаю, що вам мішає. Я ж запрошую все ж таки на інтерв'ю у ліжку. А хто навпаки з руками і ногами погодився прийти і одразу так відгукнувся позитивно на цю ідею? От це інтерв'ю, яке набрало найбільшого резонансу на цьому каналі, Олексій Арестович. З ним була взагалі така історія кумедна. Я написала, він сказав: так, добре, в четвер. А я така ще ж не готова. Я така кажу: Олексій, то може хоч давайте в п'ятницю. А це який день був? Понеділок, мені здається. І я така: Бог ти мій, я 3 ночі, я не спала, я готувалася до того інтерв'ю просто днями і ночами, щоб ти розуміла. Це було дуже-дуже для мене стресово, але все ж таки зібрала себе в руки. Ще хто був такий? Я б назвала військового Євгена Карася, тому що коли я йому написала, він був на фронті. І тільки за першої можливості, коли він був в Києві, він такий зразу першим ділом у ліжко до Марічки. Тому жарити карася у ліжку. Буде смачно. Я думаю, наші глядачі, які роблять жарену рибу, будь ласка. Поставте лайк. І він і Арестович додали мені дуже так тоді віри в мою програму. Підтримали її. Ще так сильно мене підтримав Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ, коли він сказав, що це такий, як тут комфортно, треба спілкуватись там, де ви відчуваєте один одного. І для мене це, знаєш, така величина, людина, так, такого статусу, розумієш? Десь, коли, знаєш, хтось жартував в такому провокативному, сексуальному аспекті, і тут людина-дипломат мені каже: класна концепція. І я така: так, класна концепція, якщо ж мені хтось скаже, що щось не то я тоді вже навіть, знаєш, після цього сміялась, коли хтось так жартував. Я думаю, друзі, це більше говорить про вас. Про ваше сприйняття, а не про мене і про мою програму. Пустити людину в ліжко і бути ось так от близько – це про відкритість своїх кордонів, певно. І от ти згадала про інтерв'ю з Арестовичем. Він був перший, з ким Марічка залізла під ковдру, з ким терлася ногами. Розумієте, так?
тебе не було зовсім дискомфорту, несподіванки, чи можливо, та-да-дам, це було все за сценарієм? Та в мене плану такого, Мирослава, не було. Щоб ти розуміла, я навіть постіль не поміняла, тому що до того моменту ми записували всі інтерв'ю над ковдрою, все було застелено. І тут Арестович такий приходить і каже, ну давайте, може, під ковдру, давайте ножками. І я така, Бог тобі, що робити? І я, знаєш, така швиденько, лізем, робимо. Але я була така, доволі зніяковіла, і мені здається, це видно. Якщо подивитися, видно, в якому я шоці, в стані афекта перебувала в цьому інтерв'ю. Можно даже ножки переплести, знаете, чтобы теплее было. Де? Под одеялом. Разом? Та ви хочете, щоб я вам робив взагалі впала? Где там ножка? Давайте заплетать, чтобы было теплее. Вот так. Та, знаєте, так кажуть, що треба отак сплять чоловік і жінка Да, завжди да, гріються да, об один одного. Так и есть. Насправді я вдячна, тому що я переступила, власні бар'єри якісь. Ця програма мені також показала, що я запускаю таку сміливу, провокативну програму, але я так само маю власні бар'єри. Я 25 років, розумію, все ж таки жила в цьому українському консервативному суспільстві. І мені було з кожним кроком, з кожним випуском я сама десь проходила через те, що для мене було, можливо, якимось трошечки ні. То, що ти кажеш, близький контакт, він, на мою думку, він допомагав все ж таки показати людину іншою, такою, як її ніде не побачили в інших інтерв'ю, і я собі ставила це за мету цієї програми. І як ти думаєш, кого вдалося найбільш привідкрити з іншого боку? Я думаю, що дуже таке вдале інтерв'ю було з Марком Фейгіном. Ми там так наливочок, правда, випали. І це дуже... одну чарочку. Я ж тоді нічого не їла, уявляєш? На голодний желудок, 3 година, я п'ю наливку. Ну, она совсем не крепкая, кстати. Вже треба було зразу другий глечик замовити. Да? Украинские жинки, они крепкие в этом смысле. Они алкоголь-то, в общем, приемлют, да? Сьогодні побачимо. І воно так дуже пішло, але і на Марка, мені здається, це вплинуло, тому що він розповів те, що він не розповідав в жодному інтерв'ю, при тому, що він в Україні дає стабільно приходить до декількох дуже наших популярних інтерв'юерів. І вперше він мені розповів, що він одружився на українці, при тому, що він вже декілька років на неї одружений, він вже дитину з українкою цією має. І він мені це був такий ексклюзив. Ще, напевно, я б назвала Мар'яну Безуглу, тому що всі знають таку резонансну особистість. Мені багато писали, як я наважилася взагалі, яка я смілива, що я з нею записала інтерв'ю. Але насправді Мар'яна дуже непроста людина. І той факт, що вона, наприклад, коли казали про звільнення Єрмака, всі суспільство говорили, всі боялися сказати серед народних депутатів, вона перша президенту заявила, треба звільнити при Андрію Борисовичу. Тому для мене вона дуже смілива особистість, і мені цікаво, як інтерв'юеру було її розкрити. Я знаю, що в неї є особливості, психічний в неї розлад. І вона, знову ж таки, вперше в моїй програмі, ми 20 хвилин говоримо про розлад аутичного спектру, який у неї є. Якщо я починаю говорити про це детально, то люди лякаються і не знають, чи ми готові про це говорити. Де ви відчули, що люди лякаються? В яких коли ситуаціях? ти починаєш пояснювати, що, наприклад, використовуєш скрипти, або що таке гіперфокус, зоровий контакт. Тобто, коли я з вами спілкуюся, в принципі, люди навіть інтуїтивно відчувають, вони хочуть, щоб цей зоровий контакт постійно зберігався. А при цьому зберігався інтуїтивно. Це, мабуть, найскладніше, що можна... Вона розповідає про якісь такі особисті моменти, як вона відмовилася від пропозиції вийти заміж двічі, тому що поставила собі пріоритетом на даний момент служити Україні. Такі моменти, це для мене дуже цінно, що гості так мені довіряють, відкриваються, як нікому іншому в інтерв'ю. Те, що ти описала, насправді це дуже багато ексклюзивів, так? І воно мало б набрати багато переглядів, багато заголовків мало б бути б на цю тему. Та, ось ти права, бо якраз, наприклад, я назвала 2 полярних інтерв'ю по кількості переглядам.
Але і там був ексклюзив. Але з Фейгіном там набрало велику кількість переглядів, з Мар'яною Безуглою, ну я була трошки засмучена. Деколи ти записуєш такі інтерв'ю, проводиш таку роботу, гість тобі відкривається, і мені шкода, що вони не набирають. А от, ну, інтерв'ю з Арестовичем просто набирає багато. Ну так, кількість воно, здається, переглядів. найбільше, так, в тебе Так, переглядів воно набрало на найбільше каналі? переглядів на каналі. Ну, коли ти в нього брала інтерв'ю, він був на піку популярності, але останні події, всі ми знаємо, що він показав свою сутність, так? Це людина, яка зараз ледь не співає оди Путіну, Україні, агресорці, що взагалі не вкладається в голову. Які в тебе були відчуття, коли ти це побачила, почула? Ну, як може відчувати себе жінка, коли з нею чоловік був у ліжку, і після цього він зізнається у любові Путіну? Я скажу таким жартом, розумієш, але мені здається, що, ну, зрозуміло, що я була шокована. Я думаю, всі пам'ятають, який важливий, ну, роль він відігравав на початку війни, коли ми всі просто не могли спокійно спати, а він допомагав нам 2-3 трішечки. тижні, славнозвісні. Так, але зараз ми, звісно, в ретроспективі дивимося на це зовсім інакше. Абсолютно інакше. Так, але тоді воно допомагало. Я вже дуже багатьох людей питала, які близько так само дружили з Арестовичем. Марка Фейгіна, Карася, ту ж Мар'яну Безуглу. Всі вони близько спілкувалися з Арестовичем, і всі вони в шоці. І не розуміють, що з ним відбулося, чому. Я не маю відповіді, я не хочу, знаєш, якісь тут плітки, гіпотези і так далі озвучувати, але мене обіжають закиди, які бувають в мій бік, якщо чесно, стосовно того, а як ти, чому ти інтерв'ю в Арестовича взяв? Або якісь гості відмовляються приходити на інтерв'ю, через те, що в мене був Арестович. А я кажу, вибачте, вас, ну, він був офіційним радником Офісу Президента, може питання все ж таки не до мене, а до тих структур, які точно могли краще перевірити Арестовича, ніж я могла це зробити на той момент. Після цих подій, після цих його зізнань, так, і висловлювань, ти точно б його не покликала в інтерв'ю, і ми не маємо зворотньої дії у часі. Ні, якщо б він повернувся в Україну, я б і покликала і допитала його, якщо чесно. Я після його наративів не запросила б його до себе на інтерв'ю. Мені здається, що є клас людей, от з якими, ну, просто нам вже немає про що говорити. А ти б хотіла докопатись до суті, бо ти ще знаєш якийсь його інший бік, і ти сприйняла його з іншого боку. Не те, що я сприйняла його з іншого боку, я просто бачу, знаєш, задачу інтерв'ю не тільки розкрити людину, яка мені подобається, а відкрити очі людям на цю людину. Що б ти хотіла привідкрити про Арестовича іншого, якщо він все і більше сказав у своєму останньому інтерв'ю? Я читала. Я б хотіла його запитати, чи він розуміє, яку шкоду він наносить Україні такими своїми заявами і інтерв'ю, які він зараз дає, вихваляючи Росію і Путіна. Чи він усвідомлює це? А ти думаєш, ні? Для цього і записується інтерв'ю. І у мене є дуже багато інсайтів про Арестовича, але я не буду казати це як інсайт і плітку. Я хочу запитати його це особисто. Ну, цікаво, що це відбудеться. Я вже казала так, що оскільки ви там терлися ніжками з ним, то я не знаю, як його дружина дивилася цей випуск. Взагалі про дружин. Про те, як вони відпускають чоловіків до тебе у ліжку. Були, можливо, сцени ревнощів у когось? Ой, в мене були цікаві історії. Розповідай. Ось одна історія. Ми зараз друзі з дружиною народного депутата Роми Грищука. І коли я з ним мала записувати інтерв'ю, мені його знайомі сказали, ти краще Рому у ліжку не клич, того що Аня в нього така ревнива, що краще Борічка цього не робити. Ну, мене, звісно, це не зупинило. Ром, ти був знайомий із Володимиром Зеленським ще до свого депутатства. Наскільки я знаю, ти колись грав в КВК і мав досвід співпраці із студією «Квартал 95». Коли були студентами, ми працювали, у них це називалося стейджменами. Це люди, які відповідають там за реквізити під час концертів, люди, які там виносять стільці і все інше. Ми тоді були студентами, тоді грали в КВН, і тоді для нас «Квартал» був як от рол-модел того, чим займатися, що робити після завершення університету, завершення кар'єри в КВН. Ми записали це інтерв'ю, все було чудово, і через
певний час, через рік чи через навіть, я не пам'ятаю, ну так багато доволі часу пройшло, приходить мені повідомлення від його дружини. А вона свій бренд білизни має. Вона каже, ви ось записували інтерв'ю з моїм чоловіком у ліжку, а у мене свій бренд білизни, давайте ми з вами поспівпрацюємо. І ми зустрілися, і це було дуже весело. Аня дійсності дуже любить Рому і ніколи ніяк його нікому не дозволить, щоб поруч з ним хтось стояв. Але тим не менше, ну вона розуміла все ж таки, що це програма. От якраз, знаєш, коли чоловіки, де хтось може так пожартувати, то от жінка набагато більш адекватніше поставилася до цього. І ось вона вже була тут в мене у ліжку без камер теж, і я в неї нещодавно на день народження було, і мені дуже імпонує їхня пара. От знаєш, це таке видно, що це справжня любов, і це зараз дуже цінно. Бо от нещодавно, ти знаєш, от одна з моїх гостей, і твоя гостя програми Олена Тополя, вони розлучилися, і для мене це був шок, тому що ще в інтерв'ю в мене вона просто настільки світилася, і я чула за кадром, як вони спілкувалися з Тарасом, що я була максимально здивована цією новиною. Якщо ми, не знаю, посваримось, не знаю, сильно, і щось відбудеться, що там за кораблем, я розумію, що ця емоція все одно пройде, і я розумію, що я кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От, якщо його не буде, нікого не буде. Про дружин ще була цікава історія, яку я дуже хочу розказати, тому що один із гостей у ліжку прийшов на інтерв'ю зі своєю дружиною. І, коротше, вилазить вона з-під ковдри на середині інтерв'ю. Це дуже погано маринувати дружину під ковдри. Ну, Наталя, я тобі скажу так. Юра – перший чоловік, який до мене у ліжку прийшов з дружини. Ти мені скажи, як оце Юра тобі запропонував? Мені дуже цікаво. Йдемо до Марічки у ліжку, а ти? А я окей. Я ж дружина. Навіть не здивувалася? Я ж дружина політика. Я Будь-яка окей. фігня, так? Да, будь-який двіж, окей. Бачиш, були різні варіанти з дружинами, але жодного разу не було якихось конфліктних ситуацій, тільки веселі спогади. Ну, в шоу-бізнесі популярна історія – службові романи. В тебе натяки на романи були, а можливо і не просто натяки після інтерв'ю. Ну, дивись, якщо б за ці 3 роки у ліжку у мене не було романів, то це було б дивно, мені здається, ні? Не знаю, Марічка, не знаю. Було. З ким було? Бач, багато сердечок. Це так багато романів було, чи що? Так багато любові було. З ким? Ну, давай, все ж таки, якщо це було не на камеру, то я б все ж таки захотіла залишити це не на камеру. Давай підемо іншим шляхом. Я назву 3 чоловіків, а ти просто скажеш, чи це хтось з них, чи ні. Євген Карась. Після того першого разу у ліжку і щекавиці, ти розумієш, нас об'єднує вже більше, ніж просто ліжко. Може, ти хочеш щось сказати аудиторії? Та що тут казати? Треба продовжувати. Дуже, я казала, дуже підтримала. Ви зрозуміли, так? Дуже, дуже. Окей, Сергій Жадан. Хто не любить Сергія Жадана? Ну, от в мене там навіть він в мене зі мною Не постійно. всіх Сергій Жадан любить. Що додавати, я вам пообіцяю, коли завершиться ця війна, ми з вами зробимо справжнє, нормальне, повноцінне інтерв'ю з ліжка. Програму у ліжку він полюбив, я думаю. І Роман Погорілий. У ліжку я не можу не залізти під цю ковдру і не запитати, чи зайняте твоє серце. Ну, я ніколи про це не говорив і дійсно не вважав там ніколи за потрібне, але якщо говорити зараз, то да, є людина, є дівчина, яка не дає мені спати ночами. Вона зараз знаходиться тут в ліжку. Ти
дуже уважна інтерв'юерка. Це моя бути відповідь на це питання. І це дуже цінно в нашій роботі. Ми з тобою так частково говорили про те, чи ревнували другі половинки дружини твоїх героїв, так? Тебе до них. А чи твої хлопці, чи з ким ти була в стосунках, чоловіки ревнували тебе до когось з твоїх героїв? Я після інтерв'ю з Арестовичем розійшлася зі своїм хлопцем. Марічка, що такого сталося під час інтерв'ю з Арестовичем, що ви розійшлися з хлопцем? Так от, Мирослава, подивися на то інтерв'ю. Я вважаю, що нічого не відбулося такого, щоб можна було подивитися це інтерв'ю моєму хлопцеві і приревнувати мене настільки, що Арестович по відео його заспокоював, казав: дякую, у вас така гарна дівчина, вона мене приютила. Стоп. Все стає ще цікавіше. І на нього це подіяло. Мирослава. Але знаєш, що мене було образово насправді? Він мені сам запропонував покликати Арестовича. Це була його пропозиція, тобто... Ну, власне, не всі можуть витримати публічність другої половинки своєї розмови. Так, оце я з тобою погоджуюся. Це треба бути в дійсності самодостатнім і сміливим, пропрацьованим чоловіком. По-перше, це випробування мати яскраву жінку поряд, а по-друге, випробування бачити статусних чоловіків поряд з нею. А в тебе високопосадовці були в ліжку, посол Ізраїлю в тебе був в ліжку. Як тобі взагалі вдалося затягнути такого рангу людей? У мене були в дійсності такого високого рівня гості у ліжку, і для мене був такий один поворотний момент, який я зрозуміла, от все ж таки десь цінність того, що я змогла досягти цією програмою, коли я знайомилася із одним високопосадовцем з найвищих наших кабінетів, вищих не можна уявити. Я кажу: я Марічка Довбенко, авторка ютуб-програми «У ліжку». А мені кажуть: ми вас знаємо, Марічка Довбенко, і дивимося вашу програму «У ліжку». Боже, як мені було приємно, я тобі не можу передати. Я навіть не могла уявити, знаєш, що такого рівня люди дивляться мене і приходять до мене в програму. Одним із таких гостей був посол Ізраїлю. Ми з ним рік домовлялися про це інтерв'ю. Він готувався дати його українською мовою. І він дав своє перше інтерв'ю українською мовою у моїй програмі. Ну і тоді ще й розгорівся величезний дипломатичний скандал після цього інтерв'ю, тому що посол заявив про те, що Ізраїль передав Патріоти Україні. Від Сполучених Штатів ми отримали систему Патріот, і, до речі, ці системи зараз знаходяться в Україні. Це ізраїльські системи, які були на озброєнні Ізраїлю в початку 90-х. Ми погодились передати їх Україні. І про це, на жаль, не дуже багато говорили, але коли кажуть, що Ізраїль не допоміг в військовому плані, це не так, це неправда. Це була класна новина, нарешті. Там нас всі писали, навіть в нацмарафоні говорили про те, що посилаючись на тебе. Так. Але тоді Росія дуже сильно, їй це не сподобалося, і вони почали офіційний запит, надіслали МЗС Ізраїлю про те, що це таке. Я пишу послу. Посол мені пише: я вже в Ізраїлі. Я думаю, боже, посла відкликали вже чи що? Потім виявилося, що це він поїхав, бо тоді ж Ізраїль атакував Хамас, сектор Газа, тоді був цей новий виток війни на Близькому Сході. І тоді це для мене був шок, вся ця історія. Але через 2 місяці президент України Зеленський підтвердив, що Україна отримала Патріоти від Ізраїлю. Коли ти говориш про рівень, я вважаю, що це інтерв'ю вже такого рівня, коли посол тобі заявляє такий ексклюзив, що потім про це обговорюють. Яке інтерв'ю своє ти вважаєш найуспішнішим, улюбленим? Ти знаєш, до певного моменту, про який ми вже так обговорили, я вважала це інтерв'ю з Арестовичем. Я чомусь так і знала, що ти відповіш. Добре. А потім? А потім от інтерв'ю є з мене з істориком Олександром Алфьоровим. Воно доволі популярне, 3 по кількості переглядів на каналі. І перше з Арестовичем, друге з Маркусом. І 3 із Олександром Алфьоровим. Я дуже люблю історію, він історик, і я коли його запрошувала на інтерв'ю, я написала: ви купідон мого серця, бо він настільки вміє закохувати в історію, що якщо би я, знаєш, навчаючись в школі,
школі мала можливість слухати, знаєш, такі історичні канали, наприклад, як його, то я б не знаю, я б взагалі в тій історії кохалася сповна. Я і так думала поступити навіть на історичний факультет, тому для мене, знаєш, особисто було дуже цікаво ця тематика інтерв'ю. Таке питання, як Володимир Зеленський війде в історію? Зеленський увійшов в історію України вже назавжди. Як людина, яка не з політики прийшла в політику. І я не впевнений, що будь-який інший політик на його місці, обраний в 2019 році, зміг би зробити те, що зробив Зеленський. Воно сподобалось дуже глядачам. Це, напевно, те інтерв'ю, де я отримала найбільше позитивних коментарів. Гаразд. А де найбільше негативних було? Це інтерв'ю з Валерієм Маркусом якраз. Я декілька років з ним спілкувалась, переписувалась і чекала цього інтерв'ю, щоб ти, Мирослава, зрозуміла. І коли він мені написав, він мені сам написав, я отак лежала у ліжку десь 11 ночі, і повідомлення від Валерія Маркуса. Доброго вечора. Можемо запланувати інтерв'ю, якщо вам ще цікаво. Вибачте, що так пізно. Я вже не спала. Я просто тут бігала. Ну, я в інтерв'ю, яке я мріяла так записати. Просто все, нарешті це відбувається. Це було за день до того, як він появився знову в публічному просторі з цим своїм всіма відео і серіалом. І ми тоді на третю спробу, правда, записали інтерв'ю. Перші 2 рази він скасовував день інтерв'ю. Я думаю, ти розумієш, як інтерв'юер, як це складно, коли гість. Так, але я дуже хотіла записати, і я прийшла така натхненна, а він був дуже закритий до розмов. І в нас стався певний конфлікт все ж таки, напевно, після інтерв'ю, під час інтерв'ю. Йому щось не сподобалось? Йому не сподобалось декілька питань, які я поставила про його критику з боку військових. Він після інтерв'ю мені сказав, що це треба вирізати. Вирізала? Я намагалася знайти компроміс. Я сказала, давайте запікаємо прізвище військового, але стосовно наповнення і формулювання, що до вас є критика з боку військових, я хочу висловити цю позицію, щоб це інтерв'ю наше було не однобічне, а висловлювало різні ставлення. Я коли написала пост про вас, коли вийшли ваші відео, я тоді хотіла своєю аудиторією поділитися своїми думками, і в коментарях там прийшли військові, ваші колишні побратими, Микола. О, Господи. І почав розказувати, що це за плач Ярославни, і взагалі вони тим займалися. Такі коментарі від військових. Послухайте. Ваш бік, як ви їх пояснюєте? Ну, той приклад, який ви на початку навели. Це просто сексот, якого поставили на посаду по знайомству. Годували на посаді по знайомству. Людина страшенно тупила впродовж усієї служби. Страшенно натупила під час бойових дій. Я цю людину запам'ятав тільки через те, що ця людина регулярно пише про мене гадості. Він перестав виходити на зв'язок після цього. Він не поширив це інтерв'ю, хоча всі інтерв'ю свої він завжди поширював. І після цього на мене почалася така хвиля негативних коментарів під цим випуском, дуже схожих. Тому ти підозрюєш, що звідси ноги ростуть? Ну, я там нічого не кажу, що був коментар. І всі коментарі, знаєш, на зразок. Дивлюся заради гостів, ведуча ужасна. Навіщо він прийшов до цієї ведучої? Навіщо? Це одне, у мене є 70 чимось інтерв'ю на каналі, це одне інтерв'ю, де така стала раптом жахлива ведуча. До речі, стосовно коментарів, як ти фільтруєш, до яких дослухатися, які просто пишуть диванні критики, які просто пишуть, аби образити і зачепити, і, власне, чи зачіпає це тебе, чи доводило тебе коли-небудь до сліз? Ти знаєш, я читаю всі коментарі, я відписую буквально. Всі? Да. Я відписую буквально на кожен. Ну, не на всі. Я так здивувалася, я просто теж читаю всі, але чомусь я дуже здивувалась. Я теж стараюсь, знаєш, підтримувати комунікацію. Просто багато хто каже, що от негативні коментарі, не варто в них вчитуватись сильно і розчинятися, тому що дуже близько береш потім до серця. Я навіть не знаю, чи я зараз можу сказати, щоб я навчилася не брати близько до серця, але, знаєш, десь та впевненість, зовнішнє підтвердження з боку там гостей програми,
коментарями, воно мені додавало сили, і я якось вже коментарі почала відфільтровувати. Бо тому що спершу для мене, знаєш, вся критика це було, а що зі мною не так? Уяви, що я недобре роблю, може, в чому я винна і так далі. А потім я вже зрозуміла, що знову ж таки, якщо людина так приходить і особливо дуже різко з негативним емоційним забарвленням критикує мене, то це знову ж таки говорить в першу чергу про цю людину, а не про мене. Хоч я дуже відкрита, якщо чесно, до коментарів, до десь, але конструктивної критики, тому що я, знаєш, в мене до себе дуже таке критичне ставлення. Коли я бачу, що я щось недобре зробила, я себе за це можу дуже так картати. Погодься, що найгірші критики і хейтери ми самі собі, і ми найбільше собі потім не даємо спати і спокою, якщо щось не так. Ах, я тебе розумію, і це абсолютно правда. До сліз тебе якісь доводили коментарі? До сліз ні, тому що я така людина, що я від такого не буду плакати. Я себе вважаю сильною все ж таки людиною. Я навіть, коли зі мною на холостяку дуже негідно поступили, і привідкрию секрет, друзі, коли дівчата йдуть з холостяка і плачуть, ви бачите ці кадри, це вони не просто так собі стали і плачуть. Це їх перед тим доводить ціла команда і потім вирізається кадр, де ти плачеш, щоб ти розуміла. Це на тебе такий тиск і вплив. Але попри це все, я навіть там не заплакала, при тому, що це було 48 годин запису першої вечірки. Що ти не спав 48 годин, ти вже просто виснажений, що там ти просто заплачеш навіть від того емоційного і фізичного виснаження за цей час. Слухай, а ти перетиналася десь з Тереном після? Не перетиналася, до речі, ні. Якби перетнулась, заговорила б з ним? Звісно. А чи запросила б ти його до себе на інтерв'ю? Не знаю, чи на інтерв'ю, але отак особисто мені було б цікаво почути, тому що ми вже бачили деякі його інтерв'ю, де він почав відкривати правду. Я хотіла відкрити очі на цей проект, бо мене сильно особисто все ж таки зачепила ця історія, і я записала, у мене є 2 випуски. Випуски, я пам'ятаю. Багато хто казав, що ти продовжуєш піаритися. Казали такі, але були люди, які казали, дякую, що ви відкриваєте очі. Що ховається за історією кохання, яку вам показують на проекті «Холостяк»? Дивись, це просто пекло. Оце все, ці холостяки, це просто такий мрак. СТБ вибирає переможницю. СТБ – це не про підтримку військових. СТБ – це про рейтинги. Ця робота потребує максимальної відсутності совісті і будь-яких людських моральних принципів. Они без разрешения привезли моего сына на съемочную площадку, устроили ему допрос. В моєму випадку були порушення прав людини. Зламані всі мої соціальні мережі, у них вимагали гроші, їх шантажували. Чого ти не подала в суд на канал? То, что они делают, я считаю, что ее нужно посадить. Навіть на законному рівні заборонив би випускати ці проекти. Вийшовши з проекту, я перше, що зробила, буквально за тиждень я почала шукати інших учасників, виходити з ними на контакт і отак по телефону спілкуватися, розказувати, як зі мною поступали, як мені було неприємно. Багато з них відповідали, що я тебе так розумію, як ніхто. Дехто з них прийшли на інтерв'ю, дехто сказали, я боюся, я не хочу це розповідати, розумієш? Це ж треба наважитись. Того коли мені кажуть, що я продовжила хайпити, люди, вибачте, але це треба наважитись це зробити, тому що ти, певно, йдеш в певний конфлікт з телеканалом, і це треба бути, мені здається, сміливою людиною, щоб це зробити. Але для мене, знаєш, я така людина, я вважаю себе, що для мене справедливість – це найголовніше. Я можу там будь-чим пожертвувати, але от відчуття справедливості я не можу пожертвувати. І тому для мене я керувалася тільки цим. Якщо б я керувалася суто якоюсь своєю вигодою, то, напевно, мудріше було б цього не робити, залишитися в дружніх стосунках з телеканалом СТБ, тому що потім мене учасників кличуть на інші різні шоу. Так, холдингу, Starlight Media. Да. Зокрема, на новому каналі всі розважають. Я би могла свою публічність навпаки прокачувати таким чином. Але я діяла відповідно, знову ж таки, до тих принципів, які мені важливі, і я сказала справедливість. Як не крути, це дуже яскрава сторінка твого життя. Холостяк. Ти шкодуєш, що там була?
Ну, ти знаєш, я така людина, яка взагалі не любить за щось шкодувати. Я навіть роблю деякі речі, щоб не шкодувати, що я їх не зробила, знаєш. Тому я не шкодую, що я зробила цей крок у своєму житті, але я не задоволена результатами, я буду чесна і відверта перед собою, тому що це було дуже травматично для мене. І це було з певними все ж таки наслідками і для мене в різних сферах, починаючи з роботи. Я працювала тоді в престижній міжнародній організації, і їм дуже не сподобалась участь в такому шоу, як «Холостяк». Їм не сподобалась сама участь, чи те, як подали те, що ти запрошуєш чоловіків до себе у Взагалі ліжко? це не мало значення. Сам факт, вони навіть не розуміли, англійською мовою, вони навіть не розуміли нічого до кінця. Просто факт, що я, людина, яка працює в престижній міжнародній організації, яка займається політичними справами, вона не має брати участь в таких, як Bachelor. Їм ж дуже відомо, що таке Bachelor в Америці. Після того, як ти вийшла з шоу, вони тебе звільнили? Чи що? Ні, вони мене не звільнили, але це було таке, у мене була розмова із директором про те, що це попередження, тому що ми дуже поважаємо твою роботу. І тільки виключно через те, що ми дуже задоволені тобою, ми готові це переступити, але це перший і останній раз. А чи є таке інтерв'ю, про яке ти шкодуєш, що воно відбулося? Є таке інтерв'ю, про яке я ж дуже шкодую, що воно відбулося. Це інтерв'ю, після якого я не кликала дуже довго чоловіків на інтерв'ю у ліжку. З ким це було інтерв'ю? Дивись, це людина, яку я дуже поважаю, це військовий. І там сталася дуже неприємна історія, тому що він прийшов на інтерв'ю раніше запланованого часу і почав ставити умови, за яких він запише це інтерв'ю, а якщо це не буде виконано, то він не буде записувати. І там Почекай. Мова йде про домагання? Ти серйозно зараз? Герой твого інтерв'ю перед записом домагався тебе? Не плач. Я не буду. Я ж кажу, що я не плачу. Я не плачу, Мирослав. А хто ще був? Оператори вже були на той момент? Тому справа, що він прийшов перед і нікого не було. І я просто писала, отак сиділа оператору, де ти, коли ти будеш. Тут просто важливо сказати в цей момент, що Марічка дійсно всі інтерв'ю записує в себе вдома. Так. І це реально було в тебе вдома за зачиненими дверима? Так, я була сама. Навіть куки не було, бо я ж як віддаю, розумієш, під час зйомки. І тому це була... Я можу тобі чесно кажу, я не знаю, як мене Бог тоді врятував. Це просто... А як? Ти діалогом вийшла з цього? Так, я просила його. Я навіть там говорила такі фрази, типу, що не ображай мене, будь ласка. Це було настільки жахливо, я казала, я ж тебе так поважаю, ти військовий. Так далі. Він каже, все окей, я пішов. І тут я така, типу, чекай, ми ж домовлялися про інтерв'ю, розумієш? Але я вже сама в такому стані була, що мені нічого не хотілося, мені це інтерв'ю записувати не хотілося, розумієш? І тут приходить оператор. Це ти просто переступила через себе, мені здається. Тому що, знаєш, от я зі свого досвіду, от в мене на телебаченні було кілька таких випадків, що якби не редакційне завдання і не необхідність закрити дату ефіру через поведінку героїв, я б розвернулася і пішла і сказала, запису не буде. І там навіть близько не йшла мова про домагання. Як ти зібралася з силами, сіла і записала, і, власне, чому? Тобі не хотілося в той момент сказати... Хотілося. До побачення. Так, мені хотілося. Я от досі не можу зрозуміти, чому я так тоді переступила через себе, чому для мене от настільки, знаєш, типу, вже всі умови, що ти готувалась до інтерв'ю, ти хотіла з ним записати інтерв'ю, то мені допомогли інші військові організувати це інтерв'ю. Знаєш, я відчувала теж якусь типу відповідальність, що стільки всього було, і що я зараз це скасовую, і мені треба вийти в публічний простір і сказати про це, чи що? Я почала думати, знаєш, такими, які варіанти, а якщо я скажу, то це військовий, а якщо це військовий, то кому повірять? Військовому чи мені? Недоторканність. Так. Хто це, Марічка?
Я не буду називати, тому що це людина доволі впливова. Але це інтерв'ю є на твоєму каналі? Так, це інтерв'ю є на І моєму. уважні глядачі відстежать, що це було останнє інтерв'ю з військовим, після якого ти припинила кликати чоловіків у ліжко. Тобто ти розумієш, що все рівно зрозуміють, про кого йде мова. Знаєш, в мене є одне таке інтерв'ю з Аллою Павловною, теж колишньою учасницею «Холостяка», яка розповідає там про свого чоловіка, колишнього волонтера, який просто людей обкрадав, був наркоманом і алкоголіком, і вона також не називає його ім'я, але всі розуміють, хто це. Ну, нехай це так само буде. То людина просто помінялася на 360 градусів. Ітог були розбиті столи, ніж мені в бочину. Добре, що це було з краю. Та, зараз офігіють, як це почують. Бачиш, ще хвилююсь. Це для мене, я це говорю перший раз. Вообще, Це що таке розказувати, я собі уявляю, я не Мам, можу зі мною все добре, все добре. Могла зараз про це не говорити. Могла зараз залишити, але ми заанонсували на початку, що я відкрию багато моментів, які залишалися за кадром. І для мене це така болюча історія, і вона, знаєш, з чого найпершу чергу стосується? Коли ти маєш такий образ військового, як якогось ідеала і героя, і розумієш, і він собі може так дозволити зробити. І для мене це найбільше руйнування оцього такого образу. Тому я розумію, що не всі військові далеко ідеальні. Я дуже вдячна всім військовим, які захищають нашу країну безмежно. У мене була така історія. Марічка, мені б зараз так хотілося відійти від концепції обговорення у ліжку, знаєш, і в таку більш особисту і тісну розмову, але я впевнена, що це в нас ще колись буде. Бо мені насправді здається, що це багато в чому, знаєш, про те, що нас виховують такими правильними дівчатками з комплексом відмінниці. І якщо ти вже зробила 99%, то ти мусиш дотиснути той один, стиснувши зуби, щоб там не було, забути, зробити вигляд, що все добре, і дійти. Так. І мені здається, що це багато в чому про цю ситуацію. У мене усвідомлення прийшло аж після. Це був такий стан шоку і ефекту, що я зрозуміла це, аж я відходити почала там через деякий час. Ти розумієш, наскільки на мене це вплинуло, якщо я перестала записувати інтерв'ю з чоловіками у ліжку. У мене були тільки жінки, або якщо це був чоловік, то це було десь на дивані, в іншому форматі. Тут поряд на дивані. І ще на терасі, ти в себе записувала? Так, і на терасі були. Мені здається, що взагалі те, що ти впускаєш людей в свою домівку, це вже великий кредит довіри, і це розташовує якимось чином до тебе ще більше і налаштовує на відверті розмови. Я от якраз це так собі задумала, планувала, і воно завжди так і працювало. Це не було, це єдина ситуація, до якої я взагалі не могла уявити, що, знаєш, що люди, це ж все ж таки поважні люди. Давай будемо відвертим. Тут є оператори, все. Я не могла передбачити, що буде така історія, але в мене є одне ще таке припущення, на яке я просто, знаєш, так хочу списати, щоб собі самі мені стало легше, знаєш, це ПТСР. Для того, щоб знайти пробачення йому, щоб не тримати це, бо з цим ходити це дуже складно. Я собі це пояснювала, що це на нього так вплинула війна, і він. Але я не знаю, чи це виправдання, просто моє бажання знайти йому виправдання. Дякую, що ти це розповіла. Це теж треба мати сміливість про це розповісти, навіть вже на цьому етапі. У ліжку з Марічкою. А чи є інтерв'ю, яке не сталося? Ти була за крок до того, щоб його зняти, але щось в останню хвилину пішло не так і, на жаль, зірвалася зйомка? Було таке інтерв'ю, за яке я досі жалію, що воно не відбулося, Мирослава, тому що воно вже ніколи не відбудеться. Цієї людини нема в живих? Це дуже така світла людина, я з ним як познайомилася, от я захотіла записати це інтерв'ю, по-перше, тому що це моє улюблене морозиво, він створив це Джеларті, я не знаю, знаєш? Засновник Джеларті, так? Засновник Джеларті, Масімо Джеларті його звуть. В баночках таких скляних, можливо, ви бачили. Друзі, я дуже любила це морозиво, людина дуже візійна, людина з
хотіла, знаєш, промоутити Україну за допомогою там крафтового морозива, створити культуру вживання крафтового морозива в Україні. І взагалі мав дуже багато цікавих таких бачень щодо України. І ми з ним планували це інтерв'ю, і навіть не тільки інтерв'ю. Я хочу тобі це сказати, як авторці ожинового морозива, програми і твого авторського морозива. Ми планували зробити морозиво у ліжку. І він навіть розробив мені сам це морозиво, прислав баночку. Це було лавандове морозиво. Чому лавандове? Бо там було мало калорій, воно було дуже смачне, але типу це морозиво, яке ти можеш їсти у ліжку і не набирати зайві кілограми. Низькокалорійне. Дуже смачне. Ми розробили етикетку у ліжку, можеш уявити. Але тоді була холодна пора року, і я сказала, ну давайте перенесемо на весну. Знаєш, мені здавалося, що це буде більш актуально. З морозивом весною. І в лютому я просто читаю новину, помер власник. І я була в шоці. Я просто, знаєш, я дуже жаліла, бо це було би таким інтерв'ю пам'яттю про нього, знаєш, і тому мені прям дуже жаль за це. У мене одне таке інтерв'ю, до речі, стало, на жаль, інтерв'ю пам'яттю з блогеркою Анією Жук, яка загинула в автокатастрофі. Я коли от згадую, як от планувалися ці інтерв'ю, і я тоді не хотіла записувати. Ну, якось дуже думала, чи записувати, чи ні, бо все ж таки вона блогерка, а в мене, знаєш, більше військові, політики, там якісь громадські діячі, але вона активно волонтерила. Я подумала, що от важливо з такою людиною записати, яка блогерка, яка показує приклад волонтерства. Я дуже люблю Україну, ми нікуди не уїжджали. Вона як мати. Ну, це те ж саме, знаєш, якщо твоя мама, там, не дай Бог, заболіла, ти їй кажеш, ну, а що я, ти що-то должна? То зараз є велика проблема у нашої країни, у нас війна. І якщо чоловік каже, що, ну, я нічого нікому не обязан, то зачем він тоді тут знаходиться? Мені кажеться, це свого роду предательство. У мене буває сриває криша, я кажу, все, це останні збори, я більше нічого робити не буду, я устала. Ну, я не можу остановитися, я все одно це роблю, тому що у мене 3 сина, і я хочу, щоб це все швидше закінчилось. У мене залишилися діти, самі сироти. Складно, це дуже складно. Єдине, чим я, знаєш, себе персонально кажу, Марічка, дякую, що ти це зробила, що залишилося інтерв'ю, пам'ять про неї. Ти знаєш, ми в такий час живемо, і це навіть не пов'язано з повномасштабним вторгненням, а й взагалі. Ми ніколи не знаємо, яка розмова буде останньою. Яке інтерв'ю буде останнім? У кого? Я так боялася військових запрошувати на інтерв'ю через це. Мені завжди було страшно, що я запишу інтерв'ю. Ти знаєш, у мене, от я згадала, що в мене один раз був такий страх. Це ще за часів роботи на телебаченні подружжя Ліберових. Фотографа. Ми з ними екстрено домовились про інтерв'ю. Я думаю, боже, яка цінність. Тільки б вони були живі, неушкоджені. Боже, слава Богу, з ними все добре. У них народився синочок Ной. Вітаю їх. Але так, от в такі моменти, особливо з військовими чи з людьми, які часто бувають на лінії фронту, якось частіше про це думаєш, правда? Так, і в мене було, ти сказала, на лінії фронту, в мене було одне інтерв'ю, яке я поїхала знімати на фронт. З Євгеном. З Євгеном Карасем, так. Це вже було перше, він до мене в ліжку, потім вирішив, що як порядна дівчина маю поїхати до нього. Ви пам'ятаєте питання про те, з ким був Роман, там був Сергій Жадан, Євген? Слава, забули люди вже. Це пам'ятаю. Ну, ти як порядна дівчина. Як ти наважилась поїхати на фронт? Ну, бо я не була жодного разу. Мені якось було аж в деякій мірі не по собі, що я не була, коли, да. Я хотіла, Євген сказав, приїжджай, все, навіть оператора не бери, тобі тут все організують, тільки приїдь. Я приїхала, він організував холодний ангар. Йдемо кудись, бо я так змерзла. Я тебе у ліжку тепле кликала, а ти мене заморозив тут. Я приїхала, у мене була така ангіна, я 3 тижні лікувалася на антибіотиках. Але з іншого боку, дякувати Богу, що так обійшлося, знаєш. Це не найгірше, що могло статися. Страшно було?
Ні, я просто така людина, не слухайте це, але я ж навіть якщо тут літає, то я у ліжку все одно не покидаю своє улюблене ліжко, навіть коли повітряна тривога. Єдине от Кукі. Бачиш, ми Кукі, глядачів, може є питання, де Кукі, розумієш? От вона починає гавкати під час повітряних тривог, вона почала зараз гавкати, і тому ми її, оператори, її нянчить, Кукі, цьом-цьом-цьом, мама повернеться. Ти не покидаєш ліжко під час повітряних тривог, але покидаєш його під час інтерв'ю, Марічка. Чому ти вирішила закривати проєкт у ліжку? Ти знаєш, мені здається, що я у ліжку вже стільки всього зробила, що я нічого нового тут, напевно, не зроблю. Ось в мене прийшло, знаєш, таке відчуття в певний момент. І я вже ж останній рік, якщо подивитися мої інтерв'ю, там буквально вже немає інтерв'ю прямо у ліжку. Одне там ексклюзивне інтерв'ю з співзасновником Deep State. Це було таке завершальне інтерв'ю прямо у ліжку. І, ну, ти знаєш, я зрозуміла, що настав той час, коли у ліжку я вже зробила все, що я могла зробити, що мені треба рухатися далі. Бо я дуже сильно змінилася за цей період програми, і я вирішила, що тепер ми будемо зустрічатись очі в очі. Це назва нової твоєї програми. Да. Очі в очі з Марічкою. Чому така назва? Як народився цей концепт? Це деякою мірою продовження тієї ідеї із ліжка, бо я у ліжку зберігала, знаєш, цю таку близькість, інтимність, де як не у ліжку, ти справжній. І я хотіла зберегти оцей справжній контакт уже очі в очі. Бо, знаєш, кажуть, очі ніколи не брешуть, навіть коли слова там намагаються приховати істину. Так трансформувалася ця ідея, і ми будемо зустрічатись очі в очі, щоб побачити людину поза її там статусом, посадою чи публічним образом. Де це буде відбуватись, ці зустрічі, ці зйомки? Це вже буде в студії, все. Я вирішила, що ми закриваємо ці розкриті, відкриті, гостеприємні двері мого дому, вони залишаються тільки для ексклюзивних гостей. Ти вже відзняла героя, так, у новому форматі? Так, уже вийшло перше інтерв'ю на каналі зі священником. Слухай, чи не тому, що несумісно священник і ліжко, ти вирішила випуск з ним саме зробити вже під новою концепцією? Я от з самого початку ще програми у ліжку хотіла і мріяла запросити священника у ліжку, тому що мені здавалося, що, знаєш, у ліжку ми молимося, знаєш. Священник – це така людина, до якої ти звертаєшся в такі важкі моменти війни. І от ми у ліжку говоримо якраз про такі важкі моменти, і мені здавалося, що зі священником це би було дуже так глибоко, концептуально, але я розумію, що ти кажеш, що, ну, можливо, як наші такі доволі консервативні священники, якби вони прийшли у ліжку. І я так думала, і я навіть не наважувалася нікого запросити, але десь декілька місяців тому я натрапила на одного дуже відкритого священника, який в соцмережах активно спілкується з аудиторією, показує свій дім, своє ліжко навіть, все показує. І я тоді йому написала і запропонувала, тоді ще програма була, називалась «У ліжку», я йому написала, запросила, він погодився. Навіть з такою назвою, все погодився, але вже в той час в мене от були ці думки все ж таки, щоб змінювати, і я подумала, що це просто буде, напевно, найбільш все ж таки вдалий час. Ви сказали, що це війна, це таке покарання українцям за 12 мільйонів абортів, які вони говорив зробили я таке, так. з дня І сьогодні ви 12 мільйонів абортованих дітей поставили в оборону України, там ви закидали б шапками мокшанців. В скількох країнах є така сама кількість абортів? Ще більше, може, є в Європі, ще більше. І нема війни. Все до пори до часу. Коли ми записали інтерв'ю з ним, я повернулася, я відмовилася від ліжка, але я тобі навіть скажу так. Після другого інтерв'ю зі священником, там не то, що у ліжку відмовишся, там відмовишся взагалі
від будь-чого у ліжку. Я не можу сприйняти той факт, що, от, наприклад, я грішу тим, що я цілуюся чи займаюся сексом до шлюбу. І таке Не кажи мені, бо я такого не хочу чути. Я тебе бачу чистим сосудом, а не блудницею. Я не вважаю себе блудницею. І я тебе не вважаю блудницею, але то гріх. То гріх, браття, сестри. Ну, що я скажу? Слово Боже забороняє то робити. Ну, я не знаю, я маю каятись кожен раз, коли займаюся сексом. Чи як Кайся, ти не займайся, ти не займайся. Під вінець його бери. Я хотіла, знаєш, як сучасна все ж таки людина, я тобі сказала, що я в Швеції жила, у мене таке, там доволі, там теж релігійні люди, але там відкритіше все це інакше. І я з цим своїм мисленням вирішила прийти до священника і запитати його такі питання, які турбують багатьох молодих сучасних людей. Мені дуже цікаво, Марічка, взагалі буде спостерігати за твоєю трансформацією. Я тобі бажаю класних розмов, багато переглядів і, звісно ж, ексклюзивів. Дякую, Мирослава. Мені дуже приємно чути такі теплі слова від тебе. Я тобі скажу, так як я буду звертатися до глядачів своєї нової програми. Давай. Дивись очима, слухай серцем. Як звучить? Дивіться очима і слухайте серцем. Новий проєкт Марічки Довбенко на каналі Марічки Довбенко. Будь ласка, підписуйтесь і ми зустрінемося з вами уже очі в очі. Я буду чекати ваших коментарів під цим випуском. Нагадую про приємні подарунки від мене. І я тобі дякую, Мирослава, за те, що я сьогодні змогла відчути те, що відчувають мої гості тут у ліжку. І я тобі скажу, що я розумію, що це дійсності треба було наважити, щоб прийти до мене в програму. Щоб дати відповідь на відверті питання. Так, і в такому форматі. Це все ж таки такий хвилюючий момент, отак лежати в ліжку і відповідати на питання такі, коли такий контакт з тобою Але ти з тримає. цим впоралася? Наостанок, питання, яке ти любиш ставити своїм гостям наприкінці програми. Що ти найбільше, Марічко, любиш робити у ліжку? Я у ліжку, звісно, найбільше люблю записувати інтерв'ю. Тому що для мене ліжко назавжди залишиться цим місцем, яке в мене в першу чергу буде асоціюватися з інтерв'ю. І я дуже вдячна тим, хто усі ці 3,5 роки був зі мною у ліжку, підтримував цю програму, і ми зустрінемося з вами очі в очі. Я хочу від себе сказати, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, тому що я, як креаторка свого YouTube-каналу, я знаю, наскільки це важливо, наскільки ми вкладаємо в це душу, час, сили, нерви, скільки всього залишається за кадром, напевно, не вистачило б ні однієї, ні двох, ні трьох програм, щоб розповісти. І ваша підтримка для нас дійсно дуже і дуже важлива. Правда, Марічка? Так, я тобі дякую. Давай обіймемо. Давай! Знаєш, кого нам не вистачає? Кукі! Давайте нам кукі! Ну що ти? А чого ти така чемна була на руках, а тут була така нечемна у ліжку? Ну скажи. Ну що? Ну що ти така? Але ти знаєш, я сказала, що в мене Кукі вперше у ліжку, але я нагадала, вона не вперше у ліжку. Вона ще була на інтерв'ю із мером Миколаєва. І це була така запланована акція якраз, тому що в мера
було так само своє мальтіпує, і я вирішила, що нехай він відчуває себе максимально як вдома. І це просто такі смішні кадри, як вона зализує мера. Мальтіпу Кукі. Кукі. Це Вона перша в кадрі. Нас ще не було, але ми колись мусили її показати. Бачите, як вона висілась? Вона ще так спокійно ні в кого не лежала. Це просто, мабуть, що від мене є якийсь запах собачий. Хтось подивиться, от сучий син. Мер прифронтового міста лежить у ліжку з собакою, і вона його... Тому ностальгія в мене пробуджується, коли ти от згадуєш це все, і я дійсності розумію, що у ліжку, знаєш, це така окрема історія. І кожен фініш – це, по суті, старт. Наша улюблена Ліна Костенко сказала. Друзі, я надіюсь, що у вас залишиться в серцях у ліжку назавжди. У ліжку з Марічкою.